готовність до там, можливо, третьої чи четвертої хвилі, я хочу сказати, що і відповідаючи на ваше питання, порадити всім користуватися лише офіційними джерелами. Лише інформація МОЗу, лише інформація обласних державних адміністрацій можна сприймати як дійсно автентичне джерело цієї інформації, ця інформація дійсно перевірена. Бо ми фактично користуємося всіма актуальною інформацією, яка оновлюється онлайн.